Женев'єва Юр'є, грядка кролика кульбабки. Кролики їдять дуже багато овочів, але вони не тільки полюбляють овочі, вони вміють вирощувати їх. У родини татуся Онисима великий город. У 4 кроленят уже були власні грядки, де їм дозволяли вирощувати все, що їм заманеться. Тільки кульбабка не мав своєї грядки, тому що він іще маленький. Ех, як він заздрив старшим! Настала пора, і татусь Онисим заходився копати город. Коли грядки були скопані, він зібрав усіх кроленят і оголосив: «Розмаринчику, піроето, вогнику і сироїшку, ваші грядки готові. Тож до роботи, малечо, сійте все, що забажаєте. І ти теж, кульбабко, берися до роботи, тому що цього року ти отримуєш власну грядку». Зашарівшись від гордості, кульбабка помчав у город. Татусь розбив йому грядку на самісінькому сонечку біля старої стіни, що захищала цей куточок саду від вітру. А тітонька Цинія подарувала кульбабці маленькі, як на його зріст, городні знаряддя. «Що ти хочеш посадити, кульбабко?» «Усе!» – відповіло кроленятко, радісно розмахуючи власною лопатою і власною лійкою. «Моркву, рібку, горошок, квасолю, а ще...» «А чи не забагато?» – лагідно запитав його батько. «Подивися, ну, гарненько, в тебе на грядці вже ростуть декілька кущиків полуниці, 2 ряди редиски і декілька качанчиків салату. Гадаю, цього року тобі вистачить. А зараз починай поратися у своєму городі, а якщо в тебе не виходитиме, приходь до мене, і я тебе навчу». «О, я й так усе вмію», – гордовито відповів малюк. Наступного дня він узявся до роботи. Враз збіглися усі брати і сестричка і заходилися давати поради. «Як слід розпуши землю, перш ніж кинути в неї насіння?» «Не допускай появи бур'янів, тільки не побачиш бур'ян, одразу висмикуй». «Я на твоєму місці посадив би трохи квіточок», – порадив сироїшко. «Не забудь визбирувати слимаків, а то вони з'їдять увесь салат». Кульбабці швидко набридли ті поради. «Я вже великий і можу все робити сам», – закричав він, тупцяючи лапками. «Хіба не так, тітонько Цинія? Хіба я поганий городник?» «Найкращий», – доброзичливо відповіла тітонька Цинія. А старші кроленята все-таки трохи образилися на кульбабку. Увечері, коли всі зібралися у великій вітальні, старші в один голос заходилися критикувати роботу молодшого. «Кульбабка не прополов полуницю», – повідомив Розмаринчик. «Він надто часто поливає свою грядку», – пискнула Піруетта. «У нього бур'янів більше, ніж салату», – заявив Вогник, який над усе любив дражнити братиків. «Тітоньку Цинію, Вогник насміхається наді мною», – скривджено запхенькав кульбабка. «От іще малюк знайшовся, ябда!» – прошепів Вогник. І обидва брати заходилися лупцювати один одного. Коли забіяк розборонили, татусь Онисим суворо сказав: «Діти, годі сваритися. Якщо кульбабка вважає, що він уже дорослий, хай усе робить сам. За 1,5 місяці в нас відбудеться свято нового урожаю. І тоді ми побачимо, на чиїй грядці виросте більше овочів». Кроленята з подвійною енергією заходилися доглядати свої грядки. І невдовзі в кожного зазеленіли паростки ранніх овочів. Але кульбабка так часто поливав свою грядку, що все пожовкло і зів'яло. Зів'яли і редиски, що їх він щодня витягував із землі,
аби подивитися, наскільки вони підросли. Ох, і засмутилося ж кролиня. Доведеться саджати все наново. Скрушно зітхаючи, кульбабка взявся до роботи, а єхидний вогник усе кпинив із брата. Натомість кульбабка корчив страшні мармиски і погрожував йому лапою. Врешті-решт брати таки посварилися. На щастя недосвідченого городника інші родичі, доглядаючи за грядками, уголос розповідали про те, що і як вони роблять. «Сьогодні вночі обіцяють дощ, тому я не поливатиму город», – повідомляв татусь Онисим. «Вчора було сухо, тому сьогодні я прополюватиму салат», – весело розповідала Піруета. Кмітливий кульбабка прислухався і робив так, як казали старші. Напередодні свята нового урожаю маленьке кроленятко милувалося плодами своєї праці. На акуратно прополотій грядці красувалися зелені листочки редиски. На кущиках полуниці багряніли перші ягоди. Щоб прикрасити свою грядку, маленький городник не виполював кульбабку, і тепер її великі жовті квіти милували око. Задоволений своєю роботою, кульбабка акуратно склав городнє знаряддя і, засунувши руки в кишені, пішов додому, наспівуючи дорогою пісеньку. Кролик грядочку скопав і полов, і поливав, зародила полуниця, кролик радий, веселиться. Все у кролика в порядку, урожаю ціла грядка. У день свята нового урожаю вся родина встала дуже рано. Татусь Онисим запросив на свято дідуся Тео і разом із сироїжком пішов зустрічати його. Піруета нарвала квітів і прикрасила ними оселю. Дідонька Цинія поралася в кухні. Розмаринчик пішов запускати нового повітряного змія. Вогник вирішив піти разом із братом і побіг навздогін. Помітивши біля грядки кульбабки величезний камінь, він зупинився і замислено мовив. «Цікаво, навіщо він отут лежить?» Підійшовши ближче, він побачив біля каменя 4 товсті лускаті лапи, маленький хвіст і пласку голову. «Черепаха!» Побачивши вогника, черепаха вмить втягнула голову під панцир. Спершу вогник хотів прогнати її, але передумав. «Кульбабка вже великий, сам упорається». І він, посвистуючи, пішов далі. Залишившись на годинці, Тортилія Ломаліс, так величали черепаху, відома ласунка свіжими овочами, обережно визирнула з-під панцира. Переконавшись, що дорога вільна, вона облизалася в передчутті смачного обіду. «Ох, нарешті пішов!» – пробурмотіла вона. «Тепер поквапимося, тут пахне полуницею». Перед початком свята кульбабка вирішив іще раз помилуватися своєю грядкою і вирушив у город. І що ж він побачив? Листочки-редиски розтоптані. Від жовтих кульбабок не залишилося ані стеблинки. Один качан салату з'їдений під корінь, другий добряче погризаний. Обхопивши пазуристою лапою кущик полуниці і мружачись від задоволення, Тортилія поїдала достиглі ягоди. Її товстощока мармиса була забризкана солодким полуничним соком. «Нікчемна злодійка!» – заволав кульбабка і накинувся на черепаху. Тортилія прутко втягнула під панцир голову, лапи і хвіст. «Ох ти, злодійко!» – волало кроленятко, намагаючись підняти черепаху. Після тривалих зусиль йому вдалося перевернути її на спину. Упавши на спину, всі черепахи стають безпорадними і беззахисними. Усі, крім Тортилії Ломаліс.
«Ох ти, непоштивий малюче!» – прохрипіла вона. «Як ти смієш зі мною так поводитися? Мені вже понад 90 років!» «Але ж ви знищили мій город!» – вимовило плачуче кроленятко. «Заспокойся, малюче, я не хотіла кривдити тебе. Просто моєму віці рання зелень особливо корисна. Але ти не хвилюйся. Хіба ти не знаєш, що я вмію чаклувати? Я можу зробити твій город іще кращим за колишній». «О, будь ласка, зробіть і мерщій!» Шморгаючи носом, вигукнув кульбабка. «Для чарівного заклинання мені знадобляться 3 лугові травички – чебрець, вероніка і звіробій. Проте перш ніж піти на луг, відтягни мене в тінь до старої стіни, а то в мене голова розболілася від спеки». «Хіба можна відмовити такій поважній черепасі?» Пихкаючи, кульбабка обережно підтягнув черепаху до стіни і помчав за зіллям. Тільки-но він зник із виду, як тортилія випустила свої короткі, але дужі лапи, вперлася ними об стіну і заходилася розгойдуватися з боку на бік. Вона розгойдувалася доти, аж поки, геп, перекинулася зі спини на живіт. Переконавшись, що вона знову міцно стоїть на землі, тортилія розсміялася. «Ха-ха-ха, прощавай, довірливе кроленя, тобі мене не впіймати!» Вона швидко поповзла до купи сухої трави і зарилася в неї з головою. Зі схованки виднілися тільки чорні, блискучі очиці. Але невдовзі й вони зникли. І тепер ніхто не зміг би здогадатися, що тут сховалася черепаха. Повернувшись з лугу, кульбабка обіг увесь город, але тортилії не знайшов. Нікчемна черепаха, що розрила грядку, обдурила його. Кроленятко так засмутилося, що навіть тітонька Цинія, якби вона була тут, навряд чи зуміла б його втішити. Притиснувши до грудей ганчір'яну ляльку, з якою він ніколи не розлучався, кульбабка плачучи помчав до сараю, де зберігалися відра, лопати, кошики і усілякі старі речі. Ніхто не шукатиме його в цьому темному і душному закутку. Прилаштувавшись на мішку сторішньою картоплею, малюк дав волю сльозам. Татусь Онисом і Сергійшко повернулися разом із дідусем Тео. І вся родина радісно повела гостя оглянути город. Першим до грядок добіг Сергійшко. Побачивши, що залишилося від городини кульбабки, він голосно зойкнув від несподіванки. Дідусь підійшов до нього. Схилившись над грядкою, він досліджував розтоптані паростки редиски і перетлумлену полуницю. А відтак замислено промовив. «Так, черепаха добряче набила шлунок. Бідний кульбабка. Але де ж він?» І вся родина, схвильована зникненням кульбабки, кинулася його шукати. Найбільше метушився вогник. Це ж через нього черепаха знищила братову грядку. Якби він викинув її з городу, нічого б не сталося. Обстеживши все, вогник заскочив до старого сараю і прутко вибіг звідтіля, радісний і сяючий. «Я знайшов його!» – вигукнув він. Потім, приклавши пальця до губ, він прочинив двері, і усі побачили сплячого кульбабку. Перш ніж заснути, кроленятко довго плакало, тому мордочка його все ще була мокра від сліз. Коли татусь Онисим узяв його на руки, кульбабка прокинувся і, схлипуючи, розповів, що з ним скоїлося. І ніхто навіть не засміявся. «Це витівки тортилії Ломаліс», – сказав татусь Онисим. «Вона завжди всіх дурить». «Кульбабки була така красива грядка!» – вигукнув вогник. «У нього навіть квіти росли!» Усі навперебій пропонували кульбабці свою допомогу. «Ми посадимо новий салат, піднімемо зім'яті кущики полуниці, викопаємо і з'їмо редиску без зелених листочків!»
Я дам тобі горщик із незабудками», – запропонував сироїжку. «А я кущ порічок», – сказав татусь. «І огидна черепаха не зможе об'їсти на ньому ягоди, бо вона не вміє лазити по гілках». «От і чудово», – сказала тітенька Цинія. «А тепер я запрошую всіх до столу, і жодна черепаха не завадить нам відзначити свято нового урожаю». Кульбабка перестав плакати і пошепки мовив: «Я дуже хочу їсти». І, взявши за лапку вогника, поспішив додому. Кінець. Якщо вам сподобалась казка, ставте лайк, підписуйтесь на канал «Світ казок», натискайте на дзвіночок і до зустрічі!